України. Росія залучила кримських колаборантів до власних побрехеньок щодо ситуації в Криму. Представництво країни-агресора при ООН організувало власну псевдодискусію, користуючись правом члена Ради безпеки. Російському послу Василію Нєбєнзі не сподобався минулий саміт, організований Естонією, де члени Радбезу говорили про репресії окупантів в Криму. Тепер вирішив запросити маріонеток, які буцімто мали б представляти українців та кримських татар, які живуть на півострові. Але цього разу вирішили не запрошувати Україну. Окупаційний ректор інженерно-педагогічного університету Чингіз Якубов та очільниця маріонеткової української громади Криму Анастасія Гридчина розповідали, як нібито добре живеться на півострові, а в усіх бідах окупованого Криму звинуватили Україну та міжнародну спільноту. Громадяни Криму стикаються з великими проблемами, коли хочуть донести свою думку на європейських майданчиках. Хочу звернути увагу на розпалювання нетерпимості до кримчан на українських телеканалах. Запрошені представники Сполучених Штатів, Німеччини та інших країн реагували на це з іронією. Посол Німеччини Крістоф Гойсген наголосив на невизнанні окупації і додав, що після такого заходу може скластися враження, що це Україна напала на Росію, а не навпаки. А посол США Тріна Саха звинуватила країну-агресорку у зловживанні своїми правами. Сьогоднішня зустріч є продовженням практики зловживання Росією своїм місцем у Раді безпеки для організації заходів з українського питання, покликаних спотворити реалії розпаленого Росією конфлікту на сході України та анексії Криму. Іншими словами, Росія попросила нас зібратись тут на знак визнання грубої зневаги Росії до міжнародного права, включно з імпліцитним принципом ООН, що жодна країна не може силою змінювати кордони іншої. США не визнають спробу анексії, і ми рішуче це засуджуємо. Слухаючи ці дебати про те, яка нібито чудова ситуація в Криму, як чудово все працює, процвітає Крим та його жителі. Коли хтось чує всі ці звинувачення проти України, щось подібне ми чули на обговоренні ситуації по Донбасу. Може здатися, що це Україна напала на Росію, а не навпаки. Invaded Russia and not Russia invaded Ukraine.